Доброго дня, на годиннику 13:30. Ви дивитесь новини. Для вас у студії працює ведуча Катерина Шевчук. Новий тролейбусний маршрут запрацював сьогодні в обласному центрі. Про це повідомив виконуючий обов'язки начальника управління транспорту та зв'язку Хмельницької міської ради Сергій Шепурів. За його словами, новий маршрут номер 4А Катіон-Ракове курсуватиме у тестовому режимі з метою вивчення потоку пасажирів. Рухатиметься він вулицями Тернопільською, Кам'янецькою, Купріна, Красовського, Пілоцькою, Чорновола, Майбурського, Гарнізоною, Довженка та у зворотньому напрямку. На Хмельниччині триває соціальний проєкт «Бандеролька дружби». Сьогодні учні школи номер 12, що в обласному центрі, передали пакунки, які зібрали власноруч працівникам ювенальної превенції. Про це розповів начальник відділу ювенальної превенції Головного управління Нацполіції в Хмельницькій області Сергій Цимбалюк. За його словами, ініціювали акцію працівники ювенальної превенції, відділу, який займається дітячими правопорушеннями. Діятиме проєкт упродовж 2020 року, поки лише на Хмельниччині. Акція не має вікових обмежень, долучитись можуть усі бажаючі. Він, скажімо так, сконцентрований на дітках, які потребують більшої уваги. Тобто це діти, які перебувають в складних життєвих обставинах, діти, які знаходяться в дитячих закладах, це і притулки, і інтернати. Тобто такий обмін, скажімо, такими бандерольками дружби налагодить якусь гарну комунікацію між дітьми. Сама бандеролька – це проста коробка, яка може бути в кожного вдома, і ті прості речі, які, скажімо, дитині, можливо, не потрібні чи стали нецікавими. Це речі, які не були вжитку. Цю річ вона може подарувати іншій дитині, яка буде її на користь. Бандерольку дружби можна передати у будь-який відділок поліції у Хмельницькому та області. На пакунку обов'язково потрібно зазначити стать дитини та вік отримувачів – від 3 до 18 років. Вміст коробки має відповідати наступним вимогам. Не можуть бути продукти харчування, якісь напої, тому що відповідно є відповідний термін зберігання, а також, крім того, в іншої дитини можуть бути певні якісь фізіологічні, скажімо, відхилення або ж якась алергія на певні продукти, тому це заборонено. Це можуть бути засоби гігієни, це можуть бути іграшки, це можуть бути книги, це можуть бути інші якісь цікаві речі, якісь сувеніри, які будуть корисні для дітей. Крім того, дітки мають можливість написати кілька слів або якогось листа своєму ровесникові чи якомусь колезі, там, дитину, яку він абсолютно не знає, але хоче щось їй там побажати чи передати на словах. Хмельничанка Світлана Делікатна колекціонує старовинні вишиті сорочки з різних районів Хмельницької області та інших регіонів України. Зараз у її колекції близько 60 жіночих, чоловічих та дитячих сорочок – повсякденних, святкових та весільних. Колекціонерка з усіх для себе виділяє роботу вишивальниць Вінницької області та Новоушицького району. Це Новоушицький район Хмельницької області. Це південь Новоушицького району. Виглядає вона ось так, обов'язково вишивка на спині, тому що вишивка ж захищає, да, і душу, і тіло. Вони є, більше вишивки на них є, бачите. Тут навіть присутній коричневий колір, дуже незвичний, до речі, коричневий колір на вишивці. Колекціонерка каже, у її колекції є вишиті сорочки майже всіх регіонів України та всіх районів Хмельницької області. Але немає сорочки, вишитої синім чи синім із зеленими нитками. Такі носили жителі Зінькова Віньковецького району. У мене такої саме немає. Ну, мені чомусь її, до речі, ніхто ще не пропонував. Тобто це говорить про те, що це сорочка одного села. Розумієте? От не регіону, а саме села. Не району навіть. Ну, я думаю, що, може, можливо, я колись її знайду. У Зінькові Віньковецького району в музеї місцевого НВК є давній одяг жителів тодішнього містечка. Вбрання, побут і традиції вивчають школярі клубу «Хранителі історії Зінькова». Про це ми розповімо у наших наступних випусках новин. Відкритий майстер-клас з акваеробіки влаштують 7 березня для всіх бажаючих жінок у басейні спортивно-культурного центру «Плоскирів». Ольга Шевцова, працівник центру, розповідає, урок акваеробіки безкоштовний. Щоб взяти участь у ньому, потрібно зареєструватись до 5 березня за онлайн-реєстрацією центру та мати з собою на майстер-класі медичну довідку, шапочку, рушник і зміни взуття.
Це остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!